Напередодні дня утворення Одеської області облдержадміністрація зібрала колегію, аби підбити підсумки розвитку регіону. На заході були присутні народні обранці, депутати районної і обласної ради і голови об'єднаних територіальних громад. Наша область має значний конкурентоспроможний потенціал, зокрема вигідне географічне розташування, багаті природні та рекреаційні ресурси, унікальні історико-культурні цінності, традиції промислового та сільськогосподарського виробництва, інтелектуальний капітал. Завдяки цьому Одещина завжди посідала лідерські позиції на міжнародній арені. Сьогодні область має тісні зв'язки з багатьма країнами світу. На її території діє 25 дипломатичних установ, 4 постійних представництва міжнародних організацій, і це більше навіть, ніж в деяких країнах. Облдержадміністрація зауважує, що наш регіон є одним з найбільш перспективних щодо розвитку зовнішньоекономічної діяльності. Одеська область виробляє більше 30% сокової продукції та 50% консервно-м'ясних виробів всієї України. Тому дуже важливо не втратити той потенціал, який створювався декількома поколіннями. Губернатор Одеської області зазначив, що облдержадміністрація готова до реалізації амбітних проєктів, до яких залучать всі органи державної влади.